Сьогодні у нас велика подія. Від 125 років дня народження Михайла Кравчука, академіка, відомого нашого земляка, відбувається щорічна конференція, а сьогодні така ювілейна. І як математик Віталій Володимирович вміє бере активну участь, виступав з науковими доповідями, задавав запитання, а зараз на ваше прохання нашого прес-центра він вирішив відповісти на ці запитання, які цікавлять освітян нашої області. Там можна Світлана Павлова, філія НСТУ, Волинське телебачення. От перше моє питання про закон про освіту, так, такий він досить по-різному сприймається, як воно буде, і в контексті цього питання 12-річка. От зараз ми маємо цей експеримент, та початкова освіта, коли в перших класах діти навчаються. Що далі? Тому що може бути така система, що оці ж діти зовсім з іншим сприйняттям школи, так, йдуть в середню вже освіту, а там ті ж старі вчителі, і коли діти вчилися граючись, а тут від них, можливо, будуть вимагати зовсім іншого. Чи буде це продовжено, і чи готують тих вчителів, які предметників, які будуть вже цих нових дітей теж по-новому вчити далі? Дякую. Дякую. Таке питання можна цілу доповідь прочитати на відповідь на ваше питання. Ну, насправді, я би не казав, що там старі вчителі, вони такі, як нові. Вчителі у нас прекрасні, вчителі творчі, і наші успіхи в математиці, фізиці на олімпіадах показують, що ми маємо насправді дуже гарних вчителів. Можливо, не всі знають ще, що вони можуть бути гарними вчителями, що в них є працювальні задатки і ви досягли таких успіхів. Але справа справді серйозна, і перехід до освіти не тільки в середню освіту. Цей закон і закон про вищу освіту передбачають до формування нової освітньої політики. Освіта повинна давати людині компетентності, які потрібні і в житті, в роботі. Просто накачати людську голову знаннями, інформацією резону немає, тому що будь-яку інформацію, будь-які відомості ви можете за 30 секунд в інтернеті знайти. Треба мати компетентність, як користуватися цими знаннями. Спочатку як шукати, а потім як розуміти цю інформацію, як її трактувати, а потім як її застосовувати. Це набагато складніше. І тому на всіх рівнях освіти, починаючи від дошкілля, закінчуючи вищою освітою, ми повинні переглянути зміст нашої освіти. Якщо ми щось викладаємо, то це щось має давати вклад в формування особистості. Якщо, скажімо, формула Герона в геометрії ніде не використовується, то вона не має права на те, щоб її вписували в шкільні підручники, змусили дітей зубрити. Бо я математики, я знаю, що ні один математик ніде, ну, можливо, якась одна сота відсотка математики в житті скористалася цією формулою. Цікава, красива, але вона ніде не працює. Достатньо знати, що вона є, і потім про це забути. А вона в наших шкільних підручниках є, розумієте? І таких речей можна назвати багато. Ми засмічуємо пам'ять зайвою інформацією, особливо візьміть прознавців. Подивіться, що дітям пропонують в 3-4 класі про геологічні шари. Геологи того всього не будуть пам'ятати, напевно. А дитина повинна це визубрити, від неї вимагають. Тому треба викладати те, що насправді формує особистість, формує компетентність особи, яка здатна в сучасному світі жити і успішно працювати. Тому будемо займатися і підвищенням кваліфікації вчителів, і на підході сертифікація вчителів, оцінювання кваліфікації вчителів, і тим самим стимулювати перехід вчителів до нової парадигми освіти. Але ключова ідея закону, друга ключова, полягає в академічній свободі. Школи, вчителі, заклади освіти отримують більше академічної свободи. Будь ласка, не хочете думати над своєю програмою? Беріть ту, яку затвердить міністерство, працюйте. Маєте бажання? Маєте сили на славу створити свою власну авторську програму? Проходьте акредитацію і працюйте за цією програмою. Ми повинні тільки підтвердити, що ви за цією програмою можете виконати державний стандарт освіти. Робіть, як вмієте. Можна гратися, можна вчитися, так вчилися раніше. Різні методики можуть бути прийнятними. Не кожен клас однак, особливо, якщо взяти наші
сільські школи дає там по 5, по 10 учнів у класі. Кожного року будуть інші контингенти дітей. В одному класі ти можеш робити одне, наступного року приходять інші діти, бо статистично це можуть бути абсолютно різні особистості, треба шукати інші підходи, не можна за стандартами вчити. Зараз для нас виклик найбільший – це, звичайно, почати початкову школу якісно. Було багато звинувачень в тому, що ми викидаємо знання. Я на одній науковій конференції педагогічній чув, це правда, не доповідачі, а студенти на святкуванні ювілею свого університету на театральній сцені показали таку невеличку міні-спектакль. З Києва прийшов указ, дало знання, давай компетентності. От якщо так почнуть нас трактувати, то все пропало. Я думаю, що цього не будемо працювати, і нас достатньо багато і вчених, і вчителів, які можуть цю лінію провести. Але головне, я повторюю, це змінюємо зміст освіти таким чином, що його не перевантажити, давати те, що в житті потрібно, а потім в освіті потрібно розглядати свободу вчителям, щоб вони могли себе реалізувати свій потенціал. Справимось? Максимум підготувати дітей після школи для навчання університету. І не тільки. У нас зараз 79% молоді здобуває вищу освіту. А попит на фахівців з невищою освітою в 7 разів вищий, ніж на попит фахівців з вищою освітою. Подивіться статистику служби зайнятості. 5-7 разів більший. Тому ми молодшого спеціаліста виводимо за межі вищої освіти. Коледжі мають працювати в зв'язці з системою профтехосвіти для того, щоб готувати висококваліфікованих фахівців без вищої освіти. На продовження цього запитання, так, фінансувати профтехосвіту перекинули на місцеві бюджети. І дуже багато, ну так, звертаються, не хочуть платити, кажуть, що там немає в бюджетах коштів. Іде знову ж оптимізація, знову ж створюються центри професійно-технічної освіти, які об'єднуються. Такий приклад, знає нас Моглинськ, замість двох – один. От що далі? Ніби з одного боку там ми потребуємо робітничих спеціальностей, а з іншого боку ми ті якісь оптимізації робимо тих, хто би мав готувати. На жаль, система профтехосвіти дискредитована в очах суспільства, і тому батьки часто вважають, що це приниження для них, якщо дитина пішла в ПТУ. Це не так, це неправильно, система мусить реабілітуватися. Але в нинішній структурі, коли ми маємо ПТУ чи коледжі, технікуми, де навчається 200-300 дітей, і, скажімо, ми скажені гроші, дуже велику частку грошей витрачаємо не на вчителів, не на педагогів, а витрачаємо на, як накладні витрати, на обслуговуючий персонал. Ну, така система не може виживати. Я зараз завернув кілька штатних розписів коледжів, коли фонд зарплати педагогів складає 30% зарплати. Є хто завгодно, і паспортистам, і спеціаліст цивільної безпеки, і профорієнтатор, і кого тільки немає зарплати вчителям, педагогам немає. Такі заклади освіти, вони не здатні вижити. Треба концентрувати зусилля, треба створювати такі регіональні центри профтехосвіти, і дуже важливо об'єднуватися з коледжами такі центри. Тому що в коледжах зберігається більш якісна середня освіта. В ПТУ є ще достатній потенціал, щоб давати якісну професійну, практичну підготовку. І коли це все об'єднати разом, створювати такі центри професійної освіти, не вищої. На вершині стоїть коледж, який дає те, що ми зараз називаємо фахова передвища освіта, а раніше називали середня спеціальна освіта. І поруч з ним будемо працювати у зв'язці ПТУ, коли там буде хоча б 2-3 тисячі учнів навчатися, така система буде продуктивною і рентабельною. У нас є такі приклади, надзвичайно, школи, коледжі, які дають високоякісну професійну підготовку, скажімо, краще, ніж у багатьох країнах Європи. Коли людина вміє робити все. І зараз між роботодавцями іде і народжується конфлікт, тому що рекрутерів, кадровиків з потужних підприємств, які потрібні, Свіусери, Токарі і так далі, їх просто в ПТУ таки не пускають, тому що на першому місці стоять іноземці, які заїжджають і підбирають усіх всіх кваліфікованих і ті, які мають певний рівень. Скажімо, вихованості, умовно кажемо, і намагаються рекрутувати, вивезти за кордон. З цим будемо боротися, створити умови, тому що в Україні вже багато компаній дають зарплату вищу, скажімо, ніж у Польщі. Нема чого тут тікати, треба будувати свою державу.
Щодо фінансування все таки планується, що так і лишиться. А щодо фінансування, розумієте, ми мусимо працювати над реформою всієї системи фінансування, тому що, скажімо, коли школяр, який закінчив школу в Луцьку, поїде в ПТУ до Рівного, то в рівненській владі немає жодного мотивації оплачувати це навчання. Треба робити одне з двох. Або систему міжбюджетних трансфертів, це ваучер. Дитина живе в Луцьку, вона закінчила школу, вона хоче здобути професію хіміка, наприклад, будують в Рівному. Будь ласка, тоді їй видається ваучер, так, скажімо, 20 тисяч гривень на рік на здобуття професії, з цим ваучером вона їде до Рівного, поступає, і гроші з Луцького бюджету переходять до рівненського бюджету. Складна процедура. Друга процедура, яку ми запустимо, ну там дуже складно, наша фінансова система не готова до таких трансформацій швидко. Система державного, загальнодержавного замовлення. Ми виділили, здається, 19 професій, які готуються локально, але мають загальнодержавне значення. На них виділено понад 100 мільйонів гривень на цей рік і на наступний рік. Відповідно, що сума є, це закінчили розподіл. Але виявилося, що ми цей обсяг державного замовлення не виконали. В четвер конкурсна комісія мусила визнати, що 1300 місць державного замовлення загальнодержавного значення ми не заповнили. Не заповнили. Значить, погано спрацювали заклади освіти. Могли отримати додаткові гроші, серйозно. Тобто тут насправді з фінансуванням складна проблема. Поки що ми повернули ПТУ на обласний бюджет. Це краще, тому що область більш-менш має інтерес до різних професій. Не так, як невеликі міста, ну, скажімо, Ковальський ПТУ. Ну, буде готувати там до десяток автомеханіків, автослюсарів. Але їм більше не потрібно для свого регіону. А ці слюсарі потрібні для всієї області. Вони повинні працювати на всю область. От. І в зв'язку з цим ми зараз категорично виступаємо проти того, що коледж фінансування передавати на місцевий. Управління можна передавати, а фінансування, ну ще одна потрясіння система може не витримати. Чекаємо, що Верховна Рада змінить бюджетного кодексу, ми поки що збережемо. Але в перспективі поступово будемо віддавати, тому що коледжі, які комунальні власності, от Ігор Ярославович розповів про колег із педагогічного коледжу, коледжі в комунальній власності зараз живуть краще, ніж коледжі в державній власності. Зараз на місцеві бюджети значно більше коштів. Проблема в тому, як зобов'язати місцеву владу виконувати делеговані їй повноваження. Виконувати повноваження, якщо вам віддали профтехосвіту, у вас є гроші, фінансуєте цю профтехосвіту повною мірою. Зараз деякі міста наші мають по 100, по 200, по 300 мільйонів гривень на депозитах, а школи плачуть, щоб в них грошей на зарплату. Ну так система не може працювати. Я думаю, що з цим розбереться. Будь ласка. Можна? Так. В контексті того, що газета Волинова. В контексті сказаного вам виходить питання, то що робити вузам. Тобто виходить школа і професійне технічне училище, ну якби дійсно є запит на спеціалістів, які руками щось можуть робити, то образу кажучи. А яке майбутнє вузів? Це одне питання. І друге, таке, скажімо, десь трошки умоглядне. Чого Україна ніяк не може отримати Нобелівську премію з фізики? Закову школу, базу і так далі. Пострадянський простір максимально представлений, ну, американці, вихідці з пострадянських отримують в Америці і так далі. Чого у нас немає Нобелівської премії з фізики? Тому що той, хто здатний отримати результати на рівні Нобелівської премії, для отримання цих результатів змушений з України виїхати. Марина Язовська, про яку я сьогодні згадував, вона цей результат отримала вже в Берліні, а не в Києві. І я почну з останнього. Насправді ми зараз завершуємо, буквально вчора робоча група міністерства завершила роботу, зараз доповнює результати реформування економічних відносин у сфері вищої освіти. Що треба зробити? І потім я відповім вже на першу частину вашого запитання. Що треба зробити? Університетам треба повернути фінансову. Вони отримують гроші за певною формулою, за певним критерієм з бюджету.
Вступили 300 чоловік в Східноєвропейський університет, скажімо, цього року. Це означає, що університет з бюджету на цих 300 студентів з року в рік повинен отримати гроші, причому чим складніша матеріально ємкіша спеціальність, тим більше грошей. Скажімо, гроші йдуть з коефіцієнтом одиниця для філологів, для юристів, але вже для комп'ютерників треба ставити 1,5, для інженерів-технологів там треба ставити 1, а для медиків взагалі поставити 3. Бо там обладнання потрібно дати більше, але дати університету повну автономію. Оце бюджетні гроші, це власні надходження за контракт, сформували один бюджет, університет вільний в тому, як ними розпорядитися. Єдиний контроль з боку уряду – це акредитація. От якщо запустили освітню програму і не навчили, не виконали цю освітню програму, вибачте, забрали акредитацію, припинили державне фінансування, така освіта в Україні не потрібна. І в зв'язку з цим, і тоді і науку. Тоді Марина В'язовська, ректор університету, з задоволенням повернув би до себе, дав би її еквівалент, скажімо, 2000 євро. 2000 євро в Києві – це більше, ніж 5000 євро в Берліні. За реальну вартість, вона би спокійно прославила Україну. А зараз він не має, тому що ми мали проблему КРУ, а зараз НАБУ нас звинувачували в тому, що ми незаконно виплачуємо гроші для подвійних зарплат в 4 університетах. Міграт Шевченка, КПІ, Харківська Євроакадемія і НУБІП, університет ресурсів і природокористування. Навіть за це нас звинувачили, що за указами президента ми підтримуємо хоча б таким чином ці університети. Але так не може бути. Мусить бути так, що не всі отримують однаку зарплату ректорів, чи на раду повинні мати повноваження. Якщо вчений публікує класні статті, якщо його визнають, запрошують світ, якщо він привозить університет гранти по горизонту з інших міжнародних програм, він повинен отримувати таку достойну зарплату, щоб він спроможний купити книгу за 100 доларів, він спроможний поїхати на будь-яку конференцію, будь-яку частину світу і бути в цьому процесі. Таких небагато, але вони повинні отримати цей шанс. І в зв'язку з цим вища освіта, там, де вона якісна, вона має гарну перспективу, там, де не хочуть вчити. Там буде. Оцей розподіл державного замовлення, який ми провели, широкий конкурс на бакалаврські програми вже другий рік, а магістерські програми, розподіл замовлення був за формулою цього року. Наступного року справа буде теж широкий конкурс, ЗНО справа. Вони зразу показують, хто дає якість освітніх послуг. І туди, де якість освітніх послуг невисока, вступники просто не йдуть. Я патріот Рівненщини, але я зараз скажу, другий рік підряд. Ви Волині. Так, Великої Волині. Але я рівненчанин. Два аналогічні по потужності, по контингенту, по спеціальності університетів в Рівному і Луцьку. Луцьк в плюсах, Рівне в мінусах або в нулях. Якщо не брати Острозьку академію, яка здорово конкурує з вами. От абсолютно однакові умови, абсолютно однакові школи, абсолютно однакові компоненти викладачів. Одні мають плюси, а інші мають мінус. Ну що, ну буде щось таке, коли всі рівненчани поїдуть вчитися до Луцька, що там навіть тягнеться, а там прийдеться університет закрити. Але я хотів додати до Володимира Віталійовича основне сказав. Він працює над тим, щоб надати автономію університету. І будуть проведені реформи для того, щоб університет міг самостійно розпоряджатися з цими спецкоштами, матеріально-технічною базою, комерційною діяльністю займатися. Тільки після цього, коли університет отримує цю автономію, ми можемо тоді акумулювати гроші і робити те, про що говорив. Я скажу, в чому проблема зараз у вищій освіті? Вихід на ринок праці. За законом, окремий розділ закону – це система кваліфікації. Ми зараз дуже потужно працюємо над формуванням національної кваліфікації, професійних стандартів і так далі. Замовлення, вимоги до вищої освіти має ставити ринок праці. Ну, за винятком, скажімо, фундаментальних наук, філософи, математики, фізики, хімії, вони можуть працювати, їм не можна виставити завдання, бо вони самі створюють собі ці завдання, вони не знають, які завтра будуть нові ідеї, нові виникати. А все інше має працювати виключно на ринок праці. От, і замість стандартів вищої освіти на зміну поступово будуть приходити професійні стандарти. І от перший позитивний приклад, який ми маємо, наша науково-методична комісія з кібербезпеки підготувала стандарт з кібербезпеки. Він так тяжко йшов, але це перший завершений стандарт. Там чітко написано, що
загальноосвітня підготовка, філософія, все можна викладати. Але все має бути орієнтовано на кінцевий результат. Не менше 75% навчального часу професійно орієнтовано. Але програма написана так, що той університет, який виконає цей стандарт, його випускник зможе пройти міжнародну сертифікацію, отримати міжнародний сертифікат і бути працевлаштований скрізь по світу. У нас в Україні з такими сертифікатами є тільки 18 осіб, але з них тільки 4 працюють в Україні чи за кордоном. В Штатах з такими сертифікатами 70 тисяч. Тому у нас елементарна дитяча кібератака валить наші інформаційні системи, а американці борються з світовим тероризмом і доволі успішно, і в тому числі і кібербезпеці. От приклад, як треба працювати. Юридичну освіту розкажіть. Про юридичну освіту. Юридична освіта там не так важливий практичний цей підхід, як важливо формування відповідних цінностей. У нас вся юридична наука, вона живе на старій нормативістській пострадянській доктрині. Доктрина, яка, грубо кажучи, каже, що інструкція міністра важливіша від Конституції. І в цих умовах система, всі сфери життя від цього страждають. Ми не можемо цього подолати тільки в освіті. Тому ми провели вже другий рік тестування бакалаврів. Перший рік було добровільне, це пілотування було в 2017 році. Всі мусили проходити результати. Ми скоро оприлюднимо статистику, але результати для багатьох університетів є неприємними. Якби бар'єр здав був поставлений об'єктивно на рівні, так як вимагає того наука, то у нас половина бакалаврів тест не проходили. Це означає, що вони бакалаврської освіти реально не отримували. Зараз десь біля четвертини не отримали право вступати в магістратуру. Якщо дивитися, які знання давали різні університети, то я скажу, що класичні університети працюють краще, ніж спеціалізовані юридичні, а деякі технічні краще, ніж класичні. Наприклад, Київський політехнічний дає юридичну освіту. Там в них не юристи, в них менеджери, економісти, інженери часто краще здавали тест справи, ніж власне юристи, бо дозволяється перехресний вступ. Але найнеприємніше, що система МВС дуже низька. Найнижчий результат дали випускники Академії університетів Міністерства внутрішніх справ. Найгірше. І якщо можна ще одне, ви згадували на такій конференції про те, що йде мова, що відмінити списки фахових джерел. Питає, що з Скопусом цим робити? Бо це біда з Скопусами цими. Про публікації Скопусів, там же ж дуже багато і таких, скажімо, псевдотих питань, і кошти воно ж якби. Останнє, коли ми провели обговорення проєкту порядку формування реєстру фахових видань, то на питання, ніхто не міг відповісти на питання, як ми з цього реєстру будемо викидати, вибачте, халтуру. Угу. От недалеко від Луцька є місто, де видається журнал «Трибологія». Це не жарт. «Трибологія» означає «наука про тертя». Це інженерна наука. Це журнал про трибологію. Протягом року опублікував дві статті розв'язки двох проблем Рімана з математики. Якби це справді було розв'язано, автор цих публікацій отримав би премії десь так мільйонів на 20 доларів. От. Теореми, які доводилися, звучали приблизно так. 1 плюс 1 дорівнює 2. На рівні першого класу. Цей журнал це опублікував. І от позбавити права друкувати і захищатися статтями, опублікованими в цьому журналі, формально ми зараз не маємо жодного права. Вчора мене розіслило один випад у Фейсбуку, і я подивився автора, що автор друкує. От і хто бачив мою сторінку, я вчора розмістив копію. Не хочу назвати прізвище, не ображати людину, але до такої міри безвідповідально ставитися до публікації не можна. Тому наша пропозиція зробити так, як роблять європейські і американські університети. Аспірант виконав роботу, отримав наукові результати, він їх має оприлюднити. Може навіть на сайті університету. Але так, щоб всі могли з цим ознайомитися. Далі створюється спеціалізована рада, де обов'язково будуть бути фахівці, які займаються цією проблематикою. Не так, як зараз. Одноразово.
Ну, може бути одноразова, може бути, як зараз, постійна спецрада, але є ролі непостійних членів, туди запрошуються фахівці, які займаються цією проблематикою. Не просто так дивляться, збирається 20 професорів, а ніхто в цій сфері ніколи не працював. І тому їм просто скучно це все слухати. Вони формально голосують. Ці люди мають фахово оцінити, є науковий результат чи ні. Може цей науковий результат поміщається на двох сторінках, як Ейнштейн. Але якщо він є, то ступінь присуджується. Якщо там є 5 кілограм паперу списано, але немає наукового результату, то ступеня бути не повинна. Бо от, скандали Дисгейт і все інше, де нам весь час вимагають, щоб ми когось позбавили вчорного ступеня, там немає наукового плагіату. Тому що наукового результату немає ні в того, хто списав, ні в того, кого списували. Бо той ще в когось список, розумієте? Немає академічного плагіату, немає підстав дискусії. Тому вони між собою не судяться. Бо якщо математики, я згадую одну історію в студії математики, п'ятнокурсник Анатолій Голуб захищав докторську, його завалили, тому що вони не поділили з іншим професором результати. Але це математики на вченій раді це вирішили, посварилися. Вчена рада вирішила конфліктно втручатися, поправ результати, через 2 роки прийшов захистився. І ніхто не закликав чиновників з'ясовувати, де правильна математика, де ні. А нам зараз хочуть, щоб ми з'ясовувалися, в яких клітинах мітохондрії є, в яких немає. Між собою дискутують, а чиновники міністерства повинні це вирішувати. Хочу подякувати Володимиру Віталійовичу і сказати, що Міністерство освіти все робить для того, щоб підняти якість освіти. Приймає правильні закони, закон про освіту, надзвичайно, зараз актуальний. То, що попередній був прийнятий в 91-му році, він не відповідав тим вимогам, які потрібно стати перед школою. І перший заступник міністра надзвичайно багато над цим працює. І тепер ми хочемо напрацювати нові компетентності. Коли ви читаєте останню доповідь Організації Об'єднаних Націй, коли там було визначені компетенції світу, та освіта 21-го століття і неоцінений скарб. Там написано 4 компетентності, які ми повинні з вами навчитися їх виконувати. Це навчитись жити разом, навчитись жити, навчитись працювати і навчитись отримувати знання. От ці компетентності ми повинні з вами починати вивчати і виконувати, тоді в нас вийде, а не засвоювати знання, тому що знання через університетські знання, які коли я закінчив університет, можна було користуватись там 20 років. Зараз Віталій Володимирович каже, 2 дні можна користуватися, вони через рік вже повністю не будуть відповідати навіть тим комп'ютерним технологіям, які отримують студенти в університетах і які вони повинні користуватися для того, щоб робити інновації. Тому я дякую Віталію Володимировичу, міністру, міністерству за те, що вони роблять. І я думаю, що наш університет приймає ці всі інновації, і ми готові включитись до цих реформ і будемо все робити для того, щоб реформи в нашій області в нашому університеті відбулися. Я думаю, це за допомогою вас, що ви будете підтримувати ці реформи і не розповідати, що не потрібно там приймати цей закон про освіту, бо там мовне питання неправильне, таке інше, там робити профільну школу. Це ви знаєте, що є 3 країни тільки у світі, у Європі, в яких 11-річна система освіти була. Це Білорусія, Україна і Росія. І попередній наш уряд зарубав це напрацювання там Кременя Святі говорить, щоб перейти і Гриневич каже, що перейти до 12-річну систему освіти. Я брав участь тоді. Це я відстоював цю 12-річну систему освіти. Це великий прорив. Я думаю, що ми це перший крок і будемо будувати 12-річну систему освіти і будемо тоді мати гарних якісних випускників шкіл і гарних тоді молодих вчених. Дякую, Ігоре Ярославовичу. Дозвольте мені маленьке зауваження для дискусії. Знання і вміння, і навички нам потрібні, щоб сформувати компетентності. Тобто ми ж не скажемо, що знання не потрібні. Ви не навчите людину користуватися математичними апаратами, що їй не дасте знання. Але якщо ви зупиняєтесь на рівні знань, не переходите до навичок, тим більше до компетентності, то це все є не потрібне. А стосовно того, якщо ми прийдемо до 20-річку, бакалаврат стає 3-річним. Людина вищу освіту отримує так само до 21 року.
А зараз з'явилася ідея, як зробити світу зрозумілих професій. Я думаю, що ми це проведемо для вчителів, для лікарів і для юристів. 2 роки молодший бакалавр, а далі людина повинна визначитися. Вона хоче справді бути вчителем. Тоді вона ще 2 роки отримує повного бакалавра і може йти в базу, початкову базову школу. Якщо вона отримує магістра, вона може йти в старшу школу, то відповідно по лікарях. Але дати можливість 2 роки такої згальної базової освіти на рівні молодшого бакалавра, щоб мала людина могла з'ясувати, до чого є хист даний Бог. Це ідея, яка народилась буквально тижня тижні, тому от я підтримую Юрія Ярославовича, скажу, що десь ми на цьому шляху запропонуємо такі варіанти, щоб і результати досягти, і не вчитися до 30 років, а закінчити так освіту в розумні строки. Дякую.